Вітаю, з вами Гроші, ми продовжуємо проходити Little Nightmares, другу частину. Дякую за ваші коментарі, дякую за підказки, де були капелюхи. Дуже дивовижно, да, що я їх, так би мовити, не помітив. Ну як дивовижно? Моя уважність — це щось дуже круте. Але. Так, нам треба до гори, як я бачу, да? Нам, мабуть, треба тут застрибнути. Тут полізти. А навіщо ти? Окей. Щось він зістрибував, не зрозуміло чому. Так, телевізор є. Скоріше за все, він впаде, мабуть. Ага, бачу ще один телевізор. Це для мене? Я тебе відчуваю. Оп. Прикольно. Все, я зрозумів. Це по типу ж телепорт, правильно? Зараз ми так двері хотів сказати, відчиняємо, але не сьогодні. Тут все одно такі собі дверцята, будемо чесні, да? Ну, сподіваюся, вони нікому не потрібні. Не знаю, навіть якщо там щось є, то я не помітив. Ой-ой-ой, трісне? Стрибай? Витримала, навіть не впала. Та ти що, оце да. Пощастило так пощастило. Знаєте, що дивно? Те, що вже, ну скільки ми граємо? Хвилини дві? Ну може хвилину, ну окей. Не знаю, хвилини дві точно, мені здається. І я ще ні разу не помер. Дуже дивовижно. Треба виправляти це. То якась помилка. Так, оця пісенька, якщо це вона, вон, блядь, так бісить. Так, що, мені треба до телевізора? Ну, а що мені? Я взяв пульт, увімкнув. О! Відчуваю. А ну. Так, наче не помер? Тоді зачекайте. А я тут ще не лазив. То що таке? То тінь просто, да? А там бачите, там щось літає, таке відчуття, нібито тінь. Не можу зрозуміти, де вона. Так, вимкнув телевізор. Увімкнув. Все, коротше, тут один канал. Один телеканал на другий поверх. Ну гаразд. Так, цей капелюх не для мене. Так, є прохід знизу. Так, вимкнув. Увімкнув. Якось посунути можу. Так, ну один прохід знизу.
І через ліхтар цей, да, я можу застрибнути. Питання, що зробити з телевізором треба. Він ж не просто так працює, правильно? І в мене до сих пір є пульт. Можливо, він мене туди телепортнув? А ну, якщо я якось... Ні, не хочу. А якщо зі стрибком? О, здається, мене потягнув він. Ще влучити? Він наче як тягне мене. Можливо, я як придурок просто стрибаю на нього. Не хоче він тягнути мене, коротше. Ходімо донизу. Капелюх є. Це капелюх кого? Це поліцейський чи що? Ну прикольно, а що тут ще? Наче нічого більше. Вау, це круто вони зробили. Реально важко помітити, але... Оце мені більше за все подобається. Гаразд. Можливо, нам треба було і до гори піти в ту кімнату. Ну буде не дуже, якщо я там щось не знайду. Скоріше за все, так і буде. А ні. Цікаво, куди він мене телепортне? Так, мені треба оце посунути. Тільки не зрозуміло, куди саме. По центру, мабуть, да? Щоб перестрибнути. От якось, так. Куди цікаво? А, ось навіщо він був. Все, тепер питань не маю. А хоча я не міг би через ту фігню вилізти. Ну, мабуть, ні. Телепортуємося. Так, друга спроба стрибати. Воно реально, коли збоку біжиш, ну, не дуже зрозуміло. От я... Отак мені якось треба бігти. Да, ідеально. Так, тут ми проїдемося. Блять, я когось почув. Оця пісенька мені не дуже подобається. Пам-пам-пара-пара-пара-пам-пам-пам-пам. Ого, я такого не очікував. А що буде, якщо я телевізор вимкну? Ну, мені здається, їй це не сподобається. Мені просто цікаво, чи зможу я в той телевізор кудись телепортнутися. Мабуть, мені треба її відігнати. А ні. А навіщо тоді? Щось не те. Знаєте, коли
тебе родичі телевізору дивляться, ти береш інший пульт від іншого телевізора, але він підходить до цього телевізора. Ти такий десь просто за кілометр там такий отак оп, і вони такі, блядь, а що трапилось? А що таке? Що таке? Що трапилось? А ти такий, не знаю. Коротше, цей не телепортує. Цей не телепортує. О. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. А ні. Він телепортує. Просто мені потрібно було цей увімкнути. Це я це не побачу просто. Та вимкни ти, блять, його вже. Що, прикол такий? Він не вимикається. О! Вона пішла той дивитися. Давайте, щоб вона не засмучувалась. Ми зробимо отак от. Та вимкни його! Зламався пульт. Батарейки сіли, мабуть. Шкода. Так, бачу, куди нам треба. Єдине, що не бачу, можливо, тут є десь потаємний прохід. А скільки цих зомбованих тут? Реч. Я трішечки не це мав на увазі, друже. Там можна було зупинитися. Вони реально зомбовані телевізором. О-о-о, тихо. Давай, влазь. Так, тут... Не відчиняється, гаразд. Так, ну поки що, да, ми не пропустили жодного телевізора, котрий би був якимось лівим. Наче всі телепорти ми перевірили. Поїхали! Поїхали! Так, зістрибуй. Не стрибайте! Не треба! Та навіщо? Бо типу їм телевізор наказує це робити. Бовдуре, треба менше телевізор дивитися. Так, діронька є. І нам, скоріш за все, треба теж стрибати. Так, ще один телевізор. Що він, блядь, не працює? Ну, ходімо в нього. Я помітив, що тут віконце відчинено. Ага. Більше питань немає. Чіпляйся. Так, це що за ручка?
Ага. Треба когось забайтити сюди. Мабуть, оцю нижню і все. І треба тікати. Ну все. Так, так, вимикай тепер. Це може відчинити? Ні. Так, бачу телевізор, зламаний перемикач від ліфту. Давайте сюди підемо. Просто якщо що, то я зможу звідси звалити. Ага. Мабуть, нам сюди. Навряд чи нам треба стрибати донизу. А. Там хтось був. Я бачив, коли ми падали, я когось побачив. Так, лялька якась. Ще один телевізор. Так, цей не працює, гаразд. Дуже багато сміття, треба прибирати частіше. Якесь око. Мабуть, це для мене. Якась кімнатка? Ну, я бачу ліфт. З телевізором. Давайте, знаєте, як ми зробимо? А, нам сюди треба. Ага. Ні, давай я вимкну. Нам сюди треба оцю перетягти, гаразд. Так, зараз я не зрозумів. Так, все, воно більше не тягнеться. А що ж таке? Що? Я якось неправильно відчиняю? Тоді ж штовхаємо туди. Мені здається, це якийсь мій прохід. Там оцей малюночок є просто. Давайте зараз ще подивимося, подумаємо, як його можна відчинити. Я думав, я якось... От... Ту таку щілинку заскочу. Але схоже, що ні. Мені навіть цікаво стало. Ну, якщо можна відчинити, то яким чином? Якщо можна відчинити, то яким чином? Схоже, ніяким. Так, дивіться, що, телепорт до гори? Я правильно зрозумів? Давайте подивимося. Тут якась фішка буде з ним, 100%. Куди я їду? Я зрозумів, я неправильно зробив. Картофель? Мені треба, схоже,
щоб він так і був? Схоже, щоб він так і був. Але... Через телевізор мені треба зістрибнути буде. Але якщо я помру... Чи зістрибнути, поки я буду їхати? Оце, блядь, це складно. Зараз, коротше, я не знаю, як це правильно сказати. Нам треба, що, запустити... Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Нам треба запустити... Ні, я вже... О, бачите? Ну я не встиг. Коротше, сенс такий, да. Так би ми розбилися, якщо б я просто би стрибав згори на ліфт. А нам треба встигнути, коротше, запустити ліфт, зайти в телепорт, зістрибнути і от через таку от діроньку злізти на тому поверсі. Ну, або нам треба просто зараз через телевізор піднятися на перший, да, чи на третій поверх. І просто зістрибнути донизу. Мені здається, все ж таки мій варіант правильний. Просто тут треба все швидко робити. От-от-от-от, ну тут ти, блядь! Ну ти голова, ну чесно. А я можу, щоб не зістрибувати? Дякую. Будемо зараз кататися на ліфті. Мені здається, це правильний варіант. Він просто чомусь зупинився не в дуже потрібний момент. Ну! Ну ти, блядь, що? Чо він зупиняється? Я щось неправильно роблю. Ну, бо я щось дуже сильно навидумував. І мені просто треба от тут зістрибнути вниз. Хоча, якщо я зістрибну вниз, не факт, що я тут зможу влізти. Так, да, бачите, я не вилізу просто. Все ж таки, у нас робочий варіант. Просто треба, можливо, пізніше зістрибувати треба. Блядь, ну... Будемо робити, поки не вийде. Ну, ви побачите це, коли вийде. Коли все вийде. Так. 5000-та спроба. Да.
А якщо навпаки, мені треба не коли я піднімаюся зістрибнути, а коли я опускаюся зістрибнути. Давайте спробуємо так. Так само ми валимо. Да. Блять, от я бовдур. Ти ж не розбився? Дякую. Треба було трішки по-іншому робити, ну нічого. Не зразу я це зрозумів, да. І є таке. Угу, бачу. Так, давайте... Я не знаю, я нічого не подивився, я просто побіг сюди. Так, є оно прохід, але він зачинений. Там більше немає проходу. Пеу, туди його. Не падай. Ой. Не помітив. Я, ну, точніше, я помітив, але в останні прям моменти. Так, чи варто нам вимикати? Мені треба стілець. Бабцю, дивись. Іди за мною. Я тобі дещо покажу. Телевізор згорів. А якщо цей телевізор, мені треба. Але вона не дасть мені в нього телепортуватися. Вона ж не піде дивитися інший. Правильно? Інший телевізор вона не піде дивитися. Ну прикро, коротше. Так, ще мені казали, треба дивитися на гору. Давайте тут подивимось. Тут радіо. Це що таке? Нічого. О, мило можу взяти. Бабця, треба мило? Тримай. Може десь там знадобиться. Це що таке? Бляшанка. Ну окей, наче... Наче тут нічого. Кінь не знаходили. Ну, твою мать. Можу вимкнути. Пройти не можу, вимкнути теж, на жаль. Зомбуються, зомбуються люди. Отак от. Телевізор отакий от. Не дуже гарний. Так, там знову когось током б'є. Так, ото на горі капелюх. Мій, не мій. Песик на тата. Просто якщо мій, то... То я не можу туди застрибнути. Угу, бачу. Тут 100% десь капелюх має бути. Ого, ведмедик. Чи не має бути? Так, мені що, схоже треба оце от? Ну, вилізеш, ні? Питання тільки навіщо, мабуть десь через щось мені треба стрибати. От, блядь, трішечки, от туди от. Питання, мені це зараз треба робити?
А, ну да, мабуть, да. Мабуть, зараз. Ой, тримайся. Тримайся. Так, проліз. Туди його. М'ячик жбурнув. Так, голови там немає. Капелюха я не бачу. Цікаво, знаєте що? Не можу посунути, да? Ну гаразд, я думав, у вікно, можливо, я можу стрибнути. Але схоже, що не можу. Чи можу? Та ні, мабуть, не можу. Так, це ми вимкнули. Молодці, молодці. Так, побігли. Капелюх я не знаю. Ну, якщо він тут десь є. Ага. Цікаво. Цікаво. І що нам робити? Якось. А, ну все, правильно. Мабуть, правильно. Мені треба буде там перестрибнути, схоже. Просто зрозуміти, куди саме. Поки що. Поки що я не дуже розумію, куди мені саме треба звідси стрибати. Ну, мабуть, сюди. Да, він вилазить, все нормально. Тоді питань немає. Головне отут правильно стрибнути. Є, нормально. Я в якомусь туалеті. Так, відчинено віконце. Нічого не видно. Ну я не знаю, якщо тут реально щось є. Ні. Якщо тут реально щось є, ну. Ну не добачив, да. Капелюх мій. Ні, не мій. Так, ще один телевізор. Двері відчиняє? Ні. А. Окей, але є проблемка, мені здається. Ті зараз ламануться, ні? Бо, типу, я їх забайтив на цей. А ці зараз ламануться, коли я цей увімкну, да? Давайте отак зробимо. Чи ні? Да, я ж кажу. Ой, я зламав. Ой, ти мать його.
Куди бігти, куди бігти? Так, пані та панове, там телевізори працюють. А, їм вже байдуже на телевізори? Серйозно? Бувайте. Цікаво, чому телевізори почали руйнуватися? Інші ж наче не руйнувалися, коли я телепортувався через них. Чому так стається? Що так сталося, тага? Куди біжимо далі? Так, гаразд, тут застряг. Ні, наче нормально. Ще один телевізор. Сокира. Бачу сокиру, щоб відчинити. Тук-тук! Тяни! Тягни її, мать його! Ти пацюк! Вимикай, вимикай! Можливо? Я помер? Чи це... У мене виходу немає? Ні, я схоже помер. Мала забайтила, коротше, да, мене? Чи я щось на так робив? Вимикай. Та вимикай телевізор, мать його. Я не можу вимкнути. Близько, дуже підійшов близько. Ну, один удар був зайвий. Ну, як зайвий, я просто не влучив. Все, окей, я зрозумів, що гра від мене хоче. Зараз все зробимо. Мала. Да, шкода, лише, що він забайтив, але я сподіваюся, ми її звільнимо. Малий, треба вставати швидше. Кидай її, кидай, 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 і вона мені вже не треба. А що, він так і буде дивитися на? А, окей. Далі він, схоже, за мною вже не пішов. Він зрозумів, ну тут... За таким хлопчиною, ну, не встигнеш. Це він, да? Ти що, серйозно? Ти думаєш мене так просто схопити? Ця пісенька мене бісить. А можна подивитися, що там? Ага, не можна. Давайте тоді виліземо, він наче... То телепортувався звідси. А, я не можу вилізти. Гаразд, я думав, можливо, нам можна вилізти і щось там залутати. Але гра мені не дає вилізти, гаразд. Тоді сподіваюся на те, що там нічого немає. Так, стілець мені треба. Блядь, я так і подумав, що там зараз хтось вийде.
Вали! Встаю! Ой-ой-ой! Схопився. Вагончик якийсь. Що, в метро потрапив чи що? Так, а ну тут, от тут зараз уважно. Капелюк, ні, не мій. Та ти, блядь, задовбав. А куди мені саме? Праворуч? Давай, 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 давай. Збереження є вже добре. Ну відчепись, га. Як гарно, що я дострибнув. Ой, не туди. Майже, майже я врізався в сидіння. Знову, знову. Це тільки на ті були сидіння, але гаразд. Так, ну тут по типу ми, я так зрозумів, ми встигаємо прям на тоненького, прям. Дуже, та ти що, на приколі? Не в той бік? Схоже, що не в той бік. Я щось, схоже, інше відчинив чи зачинив. Музичку якусь можна було. Та ти, бувай. Я поїхав, набережу. Я як приїду, я тобі наберу. Питання тепер тільки зупинитися як? Круто зупинився. Да, недалеко ми поїхали від нього, чесно кажучи, да? То що таке, цигарки чи що? Давай, приходь в себе, бо нам, ну, мені здається, можливо, зараз знову при... Ну, треба буде бігти. Я розумію, важко, ти вдарився. О-о-о. Це мала. Не можу застрибнути? Ні. Вона знову байтить мене, да? На чомусь, мені здається, хоче, щоб я помер. Хоча я не винен в тому, що він її забрав. Мала. Не треба. Тільки не кажіть, що вона байтить мене знову. Збереження є, є вихід. Бо, типу, як каналізація, да? Гаразд. Ну, я її тінь не залутав. Окей. Ту-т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 у
Ого. Вау, красиво. Що робити?
Діставай револьвер. Куди ти на коліна впав? Та ти що, ти серйозно здався вже? У мене нема слів. Давай п'ятірочку каже. А, схоже, мені треба було щось натискати. Я дивився, думав, тільки це на просто. Ну, окей, давайте. О, я можу покликати? Так, я оце роблю. О, це я вже роблю, да. Йому щось неприємно, чуєте? Башта та руйнується. Сил у нас небагато, на жаль, я так зрозумів, бо ми, ну, ми маленькі ще. А тут стовбур такий. Ну, я натискав те саме. Можливо, мені по типу джойстик треба в інший бік натискати, знаєте? Типу, кожен наступний раз мені треба в інший бік його натискати, схоже. Оцей прямо я натискаю. Прямо на нього. Гаразд, спробуємо по-іншому. Як мені тільки зрозуміти, куди мені натискати? То я правильно це роблю. А, куди він дивиться, туди і мені треба, да? Все, я зрозумів, окей. Окей. Я так теж можу, давай, я буду тобі допомагати, малий. Вдвох ми впораємося. Все, хата посипалась. Чомусь місто руйнується, Ото око ні. Ось мені здається, ми щось не те робимо. Малий, вставай. А чи він помирає вже? Ну все, кінцево. Музика лайно? Я руйную, да, її? Прям на мене падає. Ти мені здається, ні? А, я її... Тобі настільки було впадло йти. Ти серйозно? Можливо, нам треба в двері зайти. Давайте я зайду. Щоб воно збереження було, бо я не помітив, було збереження чи ні. Зараз подивимось. Все, двері зачинились. Так, да, збереження все є. Тоді на цьому я буду завершувати сьогоднішню серію. Дякую вам, що дивились. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. А з вами був Агроша, тож до зустрічі та мирного неба над головою.